старовинні та контрабандні. П'яті контравартісну картину намагались ввести в Україну двоє наших співвітчизників, які прибули з однієї з європейських країн. Серед виявленого – ікона Пресвятої Богородиці Тихвінської та ікона Покровської Богородиці. Коштовності в багажі виявили працівники митниці спільно зі співробітниками спецпідрозділу боротьби з корупцією СБУ в аеропорту Львів. На подорожувальників склали протоколи про порушення митних правил, за якими вилучили товар.